За словами Христини Білінської, особам, які потребують допомоги, радять звертатись телефоном або онлайн через сайт міської ради. Це люди похилого віку, пенсіонери, відповідно, люди, відповідно, є, де є одна людина, наприклад, це можуть бути опікуни, так, і є люди, котрі є ще в складних життєвих обставинах, які, відповідно, були на роботі і зараз, відповідно, не мають можливості для прожиття і ресурсів для прожиття. Дуже важливо, щоб кожна людина залишалася зараз вдома по максимуму, щоб кожна людина була на карантині. Тернополяни, які хочуть стати волонтерами, мають заповнити спеціальну форму. Посилання на неї є на сайті міської ради. Після цього визначають, чим може допомогти волонтер, каже Христина Білінська. Там можна набрати, вибрати 6 різних напрямків: мікрорайон проживання, відповідно, приналежність до громадської організації, чи є медична освіта, тому що зараз потребують, відповідно, потребуються медики в тому числі. Дуже важливо є, з чим я можу себе забезпечити, тому що ми теж можемо давати, відповідно, забезпечуючі маски і рукавички. Також нам дали засоби антисептики. І, відповідно, я можу моніторити, перевіряти дотримання карантинних заходів на підприємствах, установах, організаціях, здійснювати телефонний обдзвін та встановлення потреб людей, долучати до охорони громадського порядку, купувати та доставляти продукти та медикаменти, допомагати в лікарнях, маю достатній рівень для надання психологічної допомоги. Надавати допомогу і працювати в лікарнях зголосились 14 осіб, розповідає головна спеціалістка сектору у справах сім'ї міської ради Наталя Магльована. Ми як реєструвалися, вони тобто вказували, є розділ, в мене є медична освіта, тобто хто має вищу або середню медичну освіту, вони вказували чітко, хто має, наприклад, сертифікат про домедичну допомогу або надання першої медичної допомоги вказували, і відповідно студенти. Студенти-медики, ми зв'язалися з всіма зареєстрованими волонтерами, які виявили бажання надавати допомогу в лікарнях, і спрямували їх в лікарню швидкої допомоги. Вони нададуть їм всю інформацію, яка допомога наразі потрібна в лікувальному закладі від волонтера-медика. Закупляти і доставляти продукти особам під час самоізоляції зголосились більше сотні волонтерів, каже головна спеціалістка відділу молодіжної політики Тернопільської міської ради Леся Голик. Частина людей вже починає волонтерити і вже орієнтується в потребах своїх сусідів, в потребах там старших батьків, родичів. Наша база, вона зроблена більше, кажу, з метою такою, аби у випадок гострої потреби ми мали перелік з 150, 20, 10, 5 людей, які готові, які мають можливість тут і зараз встати і зробити те, що вони заявили. Дмитро Дем'яненко нещодавно повернувся із Польщі. Після двотижневої самоізоляції вирішив стати волонтером. Розповідає про свої обов'язки. Це буде доставка їжі людям, які потребують, та підтримка громадського порядку. Ми будемо дивитися за тим, щоб всі люди ходили в масках, дотримались карантинного режиму, для того, щоб не було скупчення людей, для того, щоб не було прямих тактильних дотиків, тобто такої можливості передачі вірусу з людини до людини. Це буде суто рекомендаційний характер, і якщо людина не дотримуються правил безпеки, з нами будуть патрульні поліції, і вони зможуть надавати відповідно попередження, яке буде вже нести за собою певну адміністративну відповідальність. База потенційних волонтерів Тернопільської громади «Волонтер COVID-19» діятиме до закінчення у місті надзвичайної ситуації, розповіла Христина Білінська. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.